Ну, а далі з нами на зв'язку Валерій Клочок, політичний експерт. Пане Валерію, добрий день. Добрий день, вітаю вас. Почнемо з Давосу. Що ми чекаємо? Буде там конференція про відновлення України, був виступ президента, є дім воєнних злочинів. Що Україна чекає від Давосу? Ну, я можу спертися тут лише на виступ президента, який я, ну, на жаль, ще не зміг, да, послухати, але те, що я вже знаю, там прочитав, що має бути усвідомлення усіма учасниками форуму, що якщо російська агресія не буде зупинена в Україні, на кордоні Росії і України, то наслідки для світу можуть бути катастрофічними, і тоді проведення наступних давоських форумів буде взагалі стояти під питанням. Якщо не буде такого розуміння, ну, мені тоді шкода і світ, і бізнес, що він інфантильно відноситься взагалі до російської агресії, до путінського фашизму. І відтак треба робити висновки. Які ці висновки мають бути? Найпершим висновком має бути зміна абсолютно політики санкційної Європи по відношенню до Росії. Бо всі ті санкції, які були введені з початку гарячої фази російсько-української війни, яка в нас триває з 20 лютого 2014 року, нагадаю нам усім, і це треба нагадувати, бо не 24 лютого почалася війна, а 22 року, а набагато раніше, то такою санкційною політикою вони лише будуть сприяти російській агресії. Санкційна політика має бути серйозно посилена, особливо в частині енергетичного ембарго. Сьогодні певні рухи робляться Європою, але останні ініціативи Німеччини і Італії, які дали можливості відкривати енергетичним компаніям цих двох країн рахунки в російському Газпромбанку в доларах і євро і рублях, в тому числі для розрахунку за спожитий газ та нафту із Росії, означає, що Європа не до кінця розуміє всієї російської агресії в Україні. Тому я думаю, що це основним питанням має бути. І, на жаль, цей форум, в моєму розумінні, має перетворитися саме на політичний, не економічний, а політичний форум. Тоді можна буде говорити про якісь інвестиції і так далі. А щодо створення майданчику для відновлення України, ну, нам, щоб його відновлювати, це дуже хороші ідеї. Безумовно, я їх підтримую. Але для того, щоб почати відновлювати, треба перемогти. Тут, пане Валерію, йдеться і не тільки про, звісно ж, Європі і світовим там лідерам зручніше буде чекати, поки Україна переможе, там допомагати нам якось на словах, іноді зброєю. Але в Давосі пролунала заява про те, що допомагати відновлювати треба вже зараз і відновлювати ті території, які вже Україна відвоювала. І це інфраструктура, це там електрика, навіть речі першої потреби і перезапуск, власне, і підприємництва. Людської діяльності, повернення людей, щоб території оживали і жили. Я з вами погоджуюся. Світло має бути, газ має бути, вода має в будинках бути, підприємства повинні почати працювати. Але коли два рази підряд обстрілюють Малин залізничну станцію, ну, вибачте, тоді мене закрадається запитання. Відбудувати, щоб завтра знову розвалили? То, може, спочатку дайте систему протиповітряного захисту Петріот, що вона вже приїхала, як мінімум, до України, тут працювала. Розумієте? А то ми якось все гуму тягнемо. От якраз ви слушно показуєте ці кадри. То мене оце бентежить більше. І я вважаю, що пріоритет має бути саме в цьому сенсі. А щодо роботи підприємств, треба забезпечити їм безпечну ситуацію, безпеку, вибачайте за тавтологію. В інший спосіб, ну, вибачте, хто там працюватиме. Якщо всі розуміють, що завтра знову щось прилетить. І прилітає так, що мама не горюй. І отаке зміщення акцентів у дискусії, воно не повинно бути. Треба розуміти, що тоді можна відновлювати, коли є 100% гарантія, що воно не буде порушено. Ну, для чого робити, щоб завтра знову розвалили? Це ж, ну, не та історія. Ну, вибачайте, це, ну, якась дурість. Пане Валерію, так от стосовно патріотів, сьогодні ж день Святого Рамштайну, друга серія, і сьогодні збираються знову міністри оборони країн. А може, у нас вже є шанси і живі патріоти побачити? Так, онлайн-зустріч, яка буде проходити, вона дуже важлива, тому що це підтримка понад 40 країн світу, які фактично сьогодні заявили про свою участь у антипутінській коаліції. Безумовно, 100% потрібно для того, щоб вирішувати питання із постачанням озброєння. Але давайте ми от з вами зважимо на низку таких фактів, які вказують на те, що на сьогоднішній день Європейський Союз не до кінця розуміє важливості рішення, яке він має ухвалити питання саме санкційної політики. Тому що
в моєму розумінні, я вже повторюю, у вас в ефірі говорив, дякую, що маю нагоду знову про це сказати, і глядачі мене будуть чути, що не можна розділяти, наприклад, сьогодні постачання Patriot з відсутністю енергетичного ембарго проти Росії. Тому що це дві взаємопов'язані речі. Навіть закон про ленд-ліз не запрацює швидко, допоки Європейський Союз не ухвалить консолідоване рішення про те, що споживання російських енергоресурсів на їх, в їх країнах має бути зведено до мінімуму. До такого мінімуму, який би означав би серйозні проблеми для російської економіки. На жаль, на сьогоднішній день я не можу говорити про те, що є усвідомлення таких речей. Точніше, воно є, але відповідних дій немає. І було б мені, наприклад, ну, абсолютно очевидно, щоб міністри оборон 40 країн світу на зустрічі ці Рамштайні абсолютно по-іншому б говорили про те, що дійсно так сьогодні можна вже постачати зброю, бо такі-такі-такі рішення ухвалені. Але оцих рішень наступних їх немає. Тому коли ви мене запитуєте, а коли можна очікувати, ну мені складно відповісти на це питання. Мені складно зараз дати прогнози в часових рамках, коли врешті-решт європейській бюрократії дійде те, ну, зокрема, це стосується Німеччина, Франція і Італія, на жаль, ну, про Угорщину це взагалі окрема історія, що треба негайно відновлювати питання про перегляд умов роботи енергетичного ринку Європи. І окремі заяви про те, що ми змінюємо концепцію, будемо займатися відновлюваними джерелами енергії, зменшенням залежності від російських ресурсів до 2030 року, зараз на вулиці 22-й, тут 30-й рік. Ну, в мене не викликають якогось такого, знаєте, ейфорії і задоволення. І багатьох українців, в тому числі, і тих, хто розуміє, не викликає, наприклад, навіть подібної реакції в Польщі, в країнах Балтії, які безпосередньо розуміють загрозу російської агресії. Тому це має стояти на порядку денному. Але сьогодні у міністрів оборони ну немає підстав про це говорити. Тому сказати, що вже завтра приїде до нас Петріот, я, на жаль, не можу. Тим паче знову з'являється інформація, а мабуть не приїдуть. Розумієте, така дискусія, коли ведеться, вона... Втратили ми зв'язок з паном Валерієм. Валерій Клочок, політичний експерт, був з нами на зв'язку. Ми говорили з ним про те, що нам очікувати від Давоського економічного форуму і від зустрічі у Рамштайні. Є. Пан Валерій, повернулись ви до нас? Так, я тут уже з вами. То закінчуйте. Да, і тому ця зустріч в Рамштайні, вона повинна буде визначити пріоритет, і, як на мене, дуже було б класно, аби резолюції було саме звернення до Європейської комісії пришвидшити питання економічної санкційної політики державного сектору, зокрема в секторі енергетики проти Росії. Не буде цього зроблено, ну тоді я розведу руками. І завершуючи думку, ми з вами, пам'ятаєте, дискутували, ну я маю на увазі українці, чи будуть ухвалені, чи не будуть ухвалені допомога в 40 мільярдів доларів Сполученими Штатами Америки. Ухвалена, підписана. Закон про ленд-ліз ухвалений, підписаний. Чекають до кінця травня, дуже довго чекати. Ці речі пов'язані не випадково між собою. Ці часові проміжки введення в дію закону про ленд-ліз і енергетичне ембарго. Не може дві країни світу, Великобританія, США, поєднані із Польщею і країнами Балтії, вирішувати проблеми всього Європейського Союзу. Це треба, щоб вони усвідомили. Поки що такого, ну знаєте, усвідомлення остаточного я не бачу. Будемо сподіватися, що усвідомлять. Зрештою, ми ж почали якось на Шольца впливати, я маю на увазі суспільство. Він же ж уже потроху, принаймні на словах, щось змінює, якісь там свої думки стосовно нашого протистояння рашистам. Дякую вам дуже, пане Валерію. Валерій Клочок, політичний експерт, був з нами на зв'язку. Говорили і про Давос, і про Рамштайн другу.